розповідали, що підтримує малий локальний бізнес в рамках проекту «Підтримай своїх від Віза». Я знаю море українських крутих компаній, малий бізнес, який переживає зараз складніші времена. Гадати, що я підтримую малий локальний бізнес в Україні в рамках проекту «Підтримай своїх від Віза». Я теж вирішив підтримати українських виробників, тому кожну неділю в своїх сторіс я буду заказувати український продукт і більше вам розказувати о том, чим гордиться наша страна. Подавайте приклад іншим. Випиваючи улюблену каву в місцевій кав'ярні або купуючи будь-який продукт місцевого виробника, знімайте це на відео, відмічайте акаунт Віза та малий бізнес і вигравайте купу подарунків. Віза створили просто нереальну ініціативу, яка називається «Підтримай своїх», і я не можу не підтримати її. Я буду робити розпаковки для підтримки малого бізнесу в рамках проекту «Підтримай своїх від Віза». Участвуйте в новому проєкті Віза.